Чи вистоїть Україна без військової допомоги Сполучених Штатів? Про це відповів Володимир Зеленський під час відеозустрічі з амбасадорами платформи United24. Послухаємо, що сказав президент. Якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. І знайти публічний формат цього. Якщо Україна програє війну, будуть атаковані інші держави. Ну і далі про те, якою є ймовірність, що Палата представників США після повернення з канікул розгляне питання допомоги Україні, будемо запитувати Катерину Лісунову, кореспондентку «Голосу Америки». Катерино, вітаємо вас наживо в марафоні. Тож, наскільки ймовірно, що вже цього тижня, відновивши роботу після канікул, Палата представників приступить до розгляду цього питання? Принаймні в останній тиждень роботи Палати представників перед перервою спікер Майк Джонсон заявив, що законодавці перейдуть до допомоги Україні та партнерам в першу чергу, не зволікаючи одразу по поверненню з цієї перерви, тобто фактично вже зараз. Але, як відомо, спікер наразі відмовляється винести на голосування допомогу Україні у форматі сенатського законопроекту, який вже проголосували у Сенаті, і який фактично гарантуватиме найшвидший варіант надання допомоги Україні. Тому що, якщо його проголосують в Палаті представників, він далі піде просто на підпис президента. І далі піде процедура, власне, надання допомоги Україні. Водночас спікер наполягає на альтернативному, власному варіанті допомоги Україні, який передбачає надання допомоги Україні у борг. Це значить, що на такому самому варіанті наполягає і Дональд Трамп. Своєю чергою Сенат вже учора повернувся до роботи, і лідери демократів та республіканців у Сенаті виступили із заявами, з промовами, і в одній із них, зокрема, закликали знову Палату представників проголосувати допомогу Україні партнерам саме у тому сенатському варіанті, який вже пройшов голосування у Сенаті. І цікаво, що на цьому наполягають як лідер республіканців Міч МакКоннелл, тобто однопартієць спікера Майка Джонсона, так і лідер демократів Чак Шумер. Обидва представники Сенату учора заявили, що до цього мають перейти вже на цьому тижні. Пропоную послухати фрагмент їхніх заяв. Головна причина, чому Україна зараз програє війну, полягає в тому, що крайньо праві в Конгресі паралізували роботу Сполучених Штатів. Це основна причина. Спікер Джонсон має вирішити для себе, або він вчинить правильно для України, Америки та демократії, або дозволить мага-республіканцям вручити Путіну велику перемогу. Я переконаний, якщо спікер просто винесе законопроект Сенату щодо додаткового фінансування національної безпеки, за це проголосують. Я продовжую наполягати на давно запізнілих кроках щодо погодження додаткових асигнувань на оборону та додаткового фінансування національної безпеки, за яке Сенат проголосував на початку цього року. Тож, якщо Америка має намір залишатися головним гарантом нашої власної безпеки, ми повинні подавати приклад, і Конгрес має можливість зробити це вже цього тижня. Чи зробить це Конгрес вже цього тижня, чи вже перейде допомога Україні цього тижня, залишається питанням відкритим, тому що, зокрема, залишається питанням, чи не стануть якісь інші нагальні питання, чи законопроекти, чи заяви важливішими в роботі Конгресу, і що, знову ж таки, може відтермінувати допомогу Україні. Зокрема, йдеться про те, що в останній день, фактично останнього тижня перед перервою в Палаті представників крайньоправа республіканка Марджорі Тейлор Грін вже подала клопотання про звільнення спікера, зокрема, її претензія полягає у бюджеті уряду, який він погодив разом із демократами, але є й інші крайньоправі республіканці, які погрожують звільненням спікера, якщо той винесе на голосування допомогу Україні. І так залишається питанням, чи не стане це теж першим розглядом зараз в Конгресі після повернення його до роботи, але все це стане зрозуміло вже на цьому тижні. Сьогодні, власне, повертається до роботи вже Палата представників. Відтак, сьогодні, завтра, наймовірніше завтра, варто очікувати прес-конференції традиційної спікера, де можна буде почути більше інформації про те, яким він бачить цей тиждень і коли саме він перейде до допомоги Україні, якщо, власне, він перед перервою обіцяв, що перейде одразу першим питанням до цього законопроекту. Дякуємо, Катерино. Тож будемо чекати новин з Вашингтона. Катерина Лісунова, кореспондентка «Голосу Америки», наживо з Вашингтона, розповідала про ймовірність розгляду Палатою представників США допомоги Україні.